За тиждень одесити перерахували 430 тисяч гривень на допомогу постраждалим та сім'ям загиблих під час пожежі на Троїцькій. Кошти надійшли до цільового фонду. Про це повідомили директор міського департаменту фінансів. Тепер комісія міськради має визначити справедливість їхнього розподілу. Нагадаємо, у трагічній пожежі на Троїцькій загинули 16 людей, 5 поховали, 11 тіл досі перебувають на експертизі. З 32 постраждалих 9 залишаються у міських лікарнях. За даними чиновників, їхнім життям нічого не загрожує. В лікарнях і в наших, і в госпіталі військовому знаходиться 9 постраждалих. Сьогодні буде вирішуватись питання по тим, які перебувають у військовому шпиталі. Може, когось буде виписано. Стан усіх середньої важкості. Крім того, поки невідомо, коли відновлять рух вулицею Троїцькою. Падіння елементів з верхніх поверхів, за інформацією експертів, досі становить загрозу для людей. Утім, місто планує зберегти пам'ятку архітектури. Зазначимо, що будинок Асвадурова – один з 3 багатоповерхових початку ХХ століття. Для початку потрібно провести повне обслідування конструкції здання, їх стану, їх несучу здатність і скільки часу вони зможуть знаходитися в такому відкритому стані, необхідному для завершення слідчих мероприятий національної поліції. Второе, необходимо произвести после его обследования, нужно произвести его консервацию этого здания. Здание памятника архитектуры, безусловно, надо сделать все, чтобы его сохранить.